Свобода преси – такою стала головна тема найбільшої новорічної вечірки у США на Таймс-сквер у Нью-Йорку. Десятки тисяч людей, як завжди, спостерігали за спусканням новорічної кулі. Більше розкаже Олексій Пшемиський. Концерт, феєрверки, десятки тисяч людей з усього світу і величезні прибутки для продавців дощовиків. Найбільше і найгаласливіше святкування Нового року у світі пройшло під зливою, та весіллю це не завадило. Була шалена злива, дітям не переливки, але воно того варте. Напередодні всі охочі могли просто в центрі Нью-Йорка розпрощатися з поганими спогадами 2018-го. Для цього на Таймс-сквер поставили величезні шредери для знищення документів. Хтось приносив ось такі записки зі словами, де виписував погані звички. Інші кидали у смітник кредитні договори чи навіть рахунки за квартиру. Це просто допомагає налаштуватися на позитив. Зараз дуже холодно, і я написала це, бо хочу, щоб стало тепліше. А ще, аби хтось допоміг із рахунками, але для цього я зараз поїду на роботу. Як завжди, на Таймс-сквер виступили відомі музиканти. Для нью-йоркців та гостей з усього світу співали Стінг, Крістіна Агілєра та Снуп Дог. Цьогорічною темою святкування стала свобода преси. Перед тим, як годинник пробив 12-ту, на сцену піднялися відомі американські журналісти. Тут згадали колумніста «Вашингтон-Пост» Джамаля Хашогджі, якого вбили в консульстві Саудівської Аравії в Стамбулі, та стрілянину в будівлі видання «The Capital» в Анаполісі. І закликали владу країн по всьому світу захищати свободу слова. За цей рік у світі зафіксовано набагато більше випадків прояву ненависті щодо журналістів. Цю площу названо на честь видання «Нью-Йорк Таймс». І тому ми тут говоримо про важливість свободи преси і вільної журналістики. Та будемо поважати ці цінності у новому році. Олексій Пшемиський, Сергій Єрьоменко. Подробиці. Американське бюро телеканалу «Інтер».